Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что следите за ситуацией и пытаетесь под разным углом оценить ее. Блогер Назарчик прямо сейчас со мной на связи. Назар, приветствую вас. Доброго дня. Очень действительно такой исторический момент. Кажется, его заболтали разными решениями, разными заявлениями. Встреча в Вашингтоне, Зеленский отправляется туда. Сначала он там в футболке встречается с Китом Келлогом, а потом вроде перенарядился в костюм. Параллельно голос из Украины звучит, как бы попытка встроиться в этот какой-то такой нарратив, что давайте вот поддержим Зеленского, потому что он сейчас страну представляет. Итоги достаточно туманны. По сути, мы понимаем, что Зеленский отдает территории, но делает это нехотя, там, с гарантиями безопасности, которые только будут обсуждаться. Ну и, собственно, скажем так, приехал, постоял с Трампом у карты, посмотрел на его коллекцию кепок, пообщался 11 раз за 4,5 минуты, подякував, то есть поблагодарил. И дальше что делать с этой встречей? И оправдались ли, на ваш взгляд, вот эти ожидания, вот эта вот поддержка, о которой кричали с каждого утюга в Украине, что, мол, давайте же поддержим президента, оправдал ожидания українців в Вашингтоні? Дивіться, я б хотів почати це все в хронологічній послідовності і почати з зустрічі Путіна з Трампом. І чому мені це настільки сподобалося і викликало у мене таке захоплення? Поясню чому. Українська пропаганда, яка розповідає, що Росія в ізоляції, Путін не рукопожатний, і тут така картина. Путін приїжджає, американські військові до трапу йому підставляють червону доріжку, Трамп йому аплодує, сідає з ним в машину, і тут українська пропаганда просто ламається. І навіть самих відбитих славіків мусить в цей момент тріснути каструля на голові. Тобто я не радію тій всій ситуації, бо це однозначно не грає на руку Україні і простим українцям, але тим не менше ця історія показує те, що це дуже чудова антипропаганда, і яка працює, тому що навіть самі упороті в цей момент мали б зрозуміти, що те все, що нам вливали за останні роки по телемарафонах, а багато хто дійсно в них вірить, виявилося фейком. Путін виявився рукопожатний, Трамп йому аплодує, американці його зустрічають. А де ж санкції, а де ж Гаага, ті, що чекали, що його там арештують на Алясці. Тобто мені це сподобалося з точки зору того, що це, можливо, пробудить якусь частину найбільш упоротого населення. Я, с вашего позволения, добавлю здесь тоже ночь, когда, там разница часовых поясов, когда собрались вот эти мощные лидеры европейские, там сгенерировали картинку искусственного интеллекта, как они ждут. Да? Но, по сути, реальная фотография, когда они сидели все напротив Трампа, лица были примерно такие же и позы такие же. И он прерывает вот эту встречу, Трамп, и идет звонить Путину. И мы уже сейчас знаем, что это 40 минут разговора. Кремль выдает, тоже ни о чем, о том, что поблагодарили, спасибо за Аляску, хорошая конструктивная встреча. То есть вы... Мол, лидеры мощные, сидите и ждите, а я сейчас пойду Путину позвоню и, в общем, продолжим. Правда, потом не продолжили, а все закончили. Продолжайте, пожалуйста. Розумієте, це лише показує, що Європа, вона є, як сказав Путін, не люблю його цитувати, але деколи застосовую його цитати, що це все-таки економічний гігант, але політичний карлик. І вони не є самостійні. Взяв Зеленський зі собою на зустріч, щоб не було, як минулого разу, щоб Трамп його, не дай Боже, не образив. Взяв свого бойфренда Макрона і інших політичних так званих лідерів, які себе абсолютно нічого не представляють, сидять такі унилі. Лише збоку я помітив, що Фрідріх Мерц такий більш-менш сміється, хоча не знаю, що його так радує, якого рейтинги в самій Німеччині вже так просіли, що це може призвести до позачергових виборів. Тому я не знаю, власне, чому він там так радів, але я так звернув увагу, він такий збоку стоїть, там улибається. Трамп теж намагався вже підігрувати трошечки і Україні, почав вже хвалебно. Мене найбільше здивувало, я так стараюся оцінювати і по зовнішньому вигляду, от приїжджає Зеленський, вже ніби не в своїй балаклаві, але ще й неповноцінний дипломатичний костюм. Тобто, Володимир, ти вже притримуйся якоїсь конкретної позиції, або ти стоїш на своєму і приходиш в камуфляжі, або ти вже береш нормальний костюм дипломатичний і зустрічаєшся з Трампом. Що це таке? Якісь полуміри.
Оце мене дуже. Ну, те, що він сидів такий, знаєте, ну, я не спеціаліст, але мені здається, що під котиками, мені так здалося. М, Унилі всі і розуміють, що всі, вибачте, як казав колись Геннадій Москаль, плили, а на березі всралися, якщо так будемо говорити. Да, Москаль мог сказать. Было время, конечно. Знавал Москаля и по Луганской области, да, дважды. Если мы попробуем оценить один эпизод, который по-настоящему вот сейчас крайне важен. Кроме территорий, сейчас же как все перефокусировались на гарантии безопасности Украине. Мол, сейчас будут решать. Трамп сообщил, что Венс, Рубио и Витков будут как бы координировать этот процесс. То есть к чему мы пришли? Что Запад и Америка определят гарантии безопасности, но никто же не договаривает, а что вместо? Ну, вместо, получается, Зеленскому придется сдавать территории. О чем он и сказал, это будет сложно, конституция, там людей переселять. Но по большому счету он согласился, что территориальный вопрос нужно решить. Как вы думаете, а что за фетиш встречи с Путиным? Вот что за фетиш? Говорит, я этот вопрос решу с Путиным на встрече. Ну и тут понеслось. То ли двустороннее, то ли трехстороннее, то ли там Женева, то ли Венгрия. Ну, Венгрия, где мы перебили открыто, официально нефтепровод в Венгрию. И, собственно, венгры в шоке, говорят, ребята, мы получали нефть, нефтепродукты, как бы, а вы взяли, перебили дружбу. Да, ну, то есть, давайте сейчас там проведем встречу Зеленского и Путина. То есть, почему Зеленский готов отдавать и прощаться с территориями вот на этой встрече? Это тоже какой-то элемент шоу? Зачем ему встречаться с Путиным сейчас после таких раутов? Ну, дивіться, тут дуже зрозумійте, що Україна не суверенна держава, як на мою думку. По-перше, дуже смішно виглядає той цирк, що обговорюють Україну без України, і спочатку Трамп зустрівся з Путіним і обговорюють ці питання. На мою думку, вже давно все поділено, роздерибанено, так як під час війни за землю борються, а не дерибанять. На мою думку, як я завжди казав, Трамп і Путін, Росія і Сполучені Штати Америки, вони не є ворогами. Вони є союзниками, партнерами і отримують один від одного дуже непогану вигоду. Сполучені Штати Америки отримують вигоду від так званих санкцій, тому що відбувається яка ситуація? Відбувається перерозподіл ринків енергетичних. Сполучені Штати Америки вже роблять залежними Європу, так звану. От. І всі на тому заробляють. Тобто Америка використовує Росію, коли їй вигідно, Росія використовує Сполучені Штати Америки, коли їм це вигідно. На мою думку, вже все поділили, і це просто, я собі уявляю ті закулісні домовленості, як вони вже ділять. Ага, Трамп отримав корисні копалини від України, підписав рідкоземельні метали, і вже дерибанять, і як Жириновський показував, я собі уявляю це так, сидить Путін і Трамп, і торт у вигляді України вони вже ріжуть, ділять і дерибанять. Тобто я вважаю, що вже все давно поділено, і цей спектакль, цирк, лише просто гарна показуха для людей, не більше. Что тогда в итоге получат украинцы? К ним как-то очень в последнее время щедры. То, говорят, выезд за границу с 22 лет, то зарплату врачам поднимают, то стипендии студентам. Слушайте, какой замечательный премьер новый, Юлия Свириденко. Так и напрашивается этот вывод. Что за раздача слонов? Откуда она? Ну, дивіться, рейтинги, що Зеленського, що влади в цілому, вони вже ніякі. Тобто він же як 3% кефір Зеленський. Ну і потрібно якісь нібито плюшки. Вони розуміють, що вони тих людей вже не заставлять воювати, які 18-25. Ну, тобто зараз знижувати мобілізаційний вік буде недоцільним, тому що дійсно може піднятися велика хвиля, тому що це діти, по суті. Їм потрібно роздавати якісь плюшки, піднімати медикам, попри тому, що вже є великий дефіцит в бюджеті, я вже чув, що навіть не виплачують пенсії декуди, є ризик того, що будуть не виплачувати, але попри те, в них звідки завжди є гроші на те, щоб виділяти на отакі плюшки для себе, в якому плані? В плані піару, щоб підняти виключно свої рейтинги. Ну, країна в агонії, розумієте, це просто танці на костях, знаєте, як передсмертний щось такий вибух влади. Ну, країна приречена, дефіцит бюджету величезний, американці кажуть, ми вам більше не будемо нічого давати. Європа не осилить того всього, і так звана допомога, вона йде по факту на спад. Ми всі бачимо, що йде на спад.
Тому просто передсмертна агонія влади, не більше того. Я не бачу в цьому нічого корисного. Что, как вам видится, ну вот будут предпринимать дальше? Ну, понятно, что будут спасать лицо Зеленского, да, и вот эту всю неприятную историю с обменом территорий, всячески будут забивать баки, чтобы не задавали простой вопрос, а зачем это все было? Почему нельзя было решить все в Стамбуле в 22 году, да, даже вот в этом Стамбуле, почему себя так вел Зеленский? Эти вопросы задавать будет нельзя, потому что задаешь вопрос, ты, соответственно, ну, как бы предатель, нельзя такие вопросы задавать. Если как бы подумать о судьбе Зеленского, что его ждет в ближайшие месяцы в момент вот этих всех договоренностей российско-американских, ну и, конечно, Европа, вся надежда на нее. Ну, дивіться, я думаю, у Зеленського є певні гарантії безпеки, і на світовій арені, на зовнішній, скажімо так, він виглядає як герой, який бореться за Україну. Тобто, ну, за межами України люди не знають, що він так званий демократичний диктатор. Навіть німцям, які зі мною не один раз сперечалися, тобто їдьте, захищайте Україну і все решта, я їм пояснював, я тікав не від Путіна, не від ракет, я тікав від так званої демократії імені В.О. Зеленського. І на міжнародній арені його всі сприймають як героя, лідера. На жаль, так. Ну, тобто в них немає альтернативної думки. Що в Європі, що в Сполучених Штатах Америки його бачать як героя. Тому, я думаю, він має певні гарантії безпеки в тому плані. А те, що внутрішні якісь моменти, ну, вони скажуть, у нас війна. Вони спишуть на війну. Так, ми приймаємо не дуже демократичні рішення по відношенню до населення. Але я думаю, що йому нічого не буде. А те, що я не вірю в завершення війни на сьогоднішній момент, я розумію, що це цирк. Трамп хоче, щоб це вийшло так, як з Алієвим і Пашиняном, щоб Путін пожав Зеленському руку і Трамп їх так скріпив. Це для нього політичні бали дуже непогані би були. Але на ділі я розумію, що Зеленський не відпустить владу, тому що почнеться політичне переслідування. Йому припишуть державну зраду, з нього спитають за розмінування Чонгару і за дуже багато різноманітних моментів. Тому він буде тримати владу до останнього. На мою думку, ця війна, враховуючи інтенсивність бойових дій, враховуючи темпи мобілізації, так як мобілізовують 1000 людей в день, що це 30 тисяч в місяць, або 360 тисяч в рік. Питання, якщо в нас такі невеликі втрати відносно, для чого такий рівень мобілізації, при тих умовах, то ротації фактично немає. Вони можуть сказати, в нас ротація. Але ні. Нікого не міняють і міняти не будуть. Відповідно, люди гинуть і гинуть пачками. Якщо просто порахувати цю тенденцію, скільки людей гине, і темпи мобілізації, можна зрозуміти, що не хочу називати це словом ресурс людей, але тим не менше цього вистачить плюс-мінус на 3-3,5 роки. Не більше. Ну, это тоже очень много, 3-3,5 года. Так, це багато. І в кінцевому результаті все рівно прийдеться здати території. І вже це буде не 4 області. На мою думку, це вже буде 6-7, можливо, 8 областей. І все рівно прийдеться домовлятися, тому що буде внутрішній тиск. Це не закінчиться просто так. Все рівно навіть ті сірі мишки, які поки що сидять, ховаються і не висловлюють свою думку, вони все рівно піднімуться. І як тільки ослабне рука режиму, навіть так звані медійні люди, інфлюенсери почнуть казати, так, в нас демократія, і навіть той, хто найбільше підтримував і бив себе в груди за Зеленського, я думаю, проти нього піде. Але це не 25-й рік. Я думаю, навіть не 26-й. Тобто оцей цирк, який ми наблюдаємо, ми вже бачили в Туреччині цирк. Нам вже Трамп розповідав, як він тільки стане президентом перші днів, потім 100 днів президентства, потім він дає 50 днів. Ну, цей цирк триває роками. І, на мою думку, він ще буде тривати. В районі 3-3,5 років. Я б хотів помилитися, але, на жаль, це буде так. Если мы как-то вот попробуем оценить состояние там, украинского общества. Ведь давайте откровенно, за некоторые там, ну, например, Зеленский же четко сказал, мы не сможем отвоевать территории военным путем. Ну, это его прямая речь. За эти слова, ну, на людей
уголовные дела заводят, санкции вводят, бросают их в тюрьмы и в кутузки СБУ. И, в общем, там и не отмоешься, по большому счету. Но сейчас это вот меняется, вот эта риторика в эту сторону. Получается, что у Украины нет другого пути, кроме как продолжать вот эту одвічную борьбу и, в общем, или делать вид, что ты согласен с тем, что происходит. Вот сегодня, например, опять-таки, вот я упоминал о том, что нефтепровод «Дружба» перебили украинцы, да? Прилетело по Кременчугу, по НПЗ. То есть мы подходим к тому, что вполне себе зимой не будет газа. Ну, то есть замерзнет страна. С нефтью проблемы, нефтепродуктами, газа не будет. Но все верят в потужность и незламность. И никто не думает о завтрашнем дне. Почему? Вони думають про завтрашнє, ну вони бояться, зрозумійте, репресивна машина в Україні набуває ще більших і більших темпів. На силовиків виділяють якомога більше коштів, закупляють спецзасоби, транспортні засоби. Люди бояться. Я не думаю, що щось може сколихнути. Давайте поговоримо про так звані мітинги. До речі, оця тема мене дуже, скажімо так, емоційно заділа. Ніби серйозна тема ліквідація антикорупційних органів. Ну, але це не першочергова проблема в країні. Я не розумію, чому не мітингували 3,5 роки війни, ніхто не виходив проти ТЦК, бусифікації, ментовського безпреділу. І тут всі різко напилися хороброї води, за декілька годин намалювали плакати, потупали ножками і покричали: «Ну, у нього мені система все працює проти мене». Покричали, гроші взяли. І на тому все закінчилося і розбіглося. Нема ніяких революцій, тому що ніхто не вкладає в це гроші. Тому що нікому це не вигідно. А самі по собі не можуть піднятися. Ну, скажу грубо, терпіли жаргоном. І нічого не... Якщо в нас така молодь, яка готова зараз продатися за пару сотень гривень, постояти, поскакати проти того, чого вона сама не знає, проти чого, тому що більшість, що стояли, не розуміють навіть, як розшифровується НАБУ, НАЗК, і в принципі не розуміють систему цих антикорупційних органів. І просто коли молодь продається, якщо вже майбутнє, молодь – це майбутнє. Отаке у нас майбутнє – продатися за пару сотень гривень. Я ж не проти революцій, мітингів, але справжніх, за справжні ідеї. Чому не проти ТЦК, чому не проти поліції, яка би мала захищати народ, а не ставати проти нього? Ну, така ситуація. Ну, полиция действительно лютует сейчас. Очередной случай в очередной там Одессе, да, мужик вызвал полицию на ДТП оформить, ну, чтобы помогли ему. Ну, и, в общем, ему поломали ключицу, начали проверять в резерв плюс, и, собственно, полицию вызывать даже при ДТП теперь опасно. У вас очень такой, скажем так, сложный путь с точки зрения ТикТока. Там очередные каналы удаляют, очередные каналы появляются. Но вы проводите мысль, что народ в Украине, украинский, он как бы не субъектен. То есть украинцев отменили как людей, которые там могут влиять, причем на процессы юридически. Объясните эту точку зрения. Действительно ли настолько бесправны украинцы, и их так при Зеленском, собственно, расписали, что они, в общем, и не будут иметь никаких прав в дальнейшем? Хороше запитання. Дивіться, я зараз просуваю одну дуже таку цікаву тему. Ресурс, сайт, він називається «Голос українців». Це не комерційний проект, він навпаки в нього ще й вкладають, тобто на ньому не заробляють. І там чітко розповідається, як нас позбавили прав етнічних українців. Тобто все це почалося, можна сказати, з закону 1616, який підписав Зеленський, який позбавив статусу етнічних українців. Є статус нацменшин, караїми, кримчаки та кримські татари. В етнічних українців немає прав. Наприклад, в кримського татарі є своє представництво, меджліс, і їхній керівник Рустам Умеров. Це для прикладу. Тобто ці меншини мають більше прав, ніж етнічні українці. І хтось скаже, в українців теж є представник, це президент. Ні. Президент – представник території. І юридична дилема полягає в тому, що за межами України українців визнають
як меншину, національність, а всередині України нас не визнано як народом. От. Тому я зараз піарю цей проект, тому що я починаю вникати в нього і розуміти, як юридично нас знищують. Там дуже чітко розповідається про апартеїд юридичний українців і все те, що відбувається. І для чого це все відбувається? Та сама історія, в принципі, відбувається в Росії, ну, суть не в тому. От. Тому потрібно спочатку юридично відновити статус народів, тому що важливі права народів, а не індивідуальні права. Права людини, вони можна про це багато говорити, але чому світ нас не захищає? Світ не зобов'язаний нам захищати і розповідати про наші права. Чому світ не реагує на це як на геноцид? Та тому що всередині країни ми юридично не визнані і позбавлені статусу етнічних українців. Як, ну, не буду такими словами, як титульна нація. У нас менше прав, аніж в інших національностей, які живуть на території України. Тобто створено ось такий юридичний прецедент. Якось так. Тут получается тоже такой очень интересный момент, потому что, смотрите, на оккупированных Россией территориях, ну, занятых Российской Федерацией, которую она отобрала себе, и дальше продолжается же война на линии фронта, ну, собственно, особенно никто не отменяет все украинское. В Москве точно так же памятник Лесе Украинки, там, Киевский вокзал, название улиц никто не меняет. В принципе, люди говорят между собой спокойно говорят на украинском языке, там, где неподконтрольная территория. Получается, что у этнического украинца больше прав в империи, нежели в своей родной, условно, Богом данной земле. Саме так. В етнічного українця буде більше прав будь-де, аніж на території України. Ну, тобто Зеленський юридично це так оформив. Вникайте, я до глядачів звертаюся, поцікавтеся, хто таке закон 1616, поцікавтеся ресурсом «Голос українців», Voice of Ukrainians, де чітко розповідається, людина цьому присвятила рік життя, аби розібратися в всіх нюансах, тонкощах, юридичних колізіях. І ви можете просто зайти і почитати, і поцікавитися цим всім, що відбувається. І тоді логічно починаємо ми усвідомлювати, що відбувається, і під що нас підводять. І чому ніхто за це не несе відповідальності. Ні всередині України, ні в міжнародній площині. Тогда, получается, эта война, она абсолютно другой оттенок имеет. Собственно, поэтому я и вспомнил об этом в нашей с вами беседе. Ну, розумієте, юридично вони це хочуть подати не як народ проти народу. Якщо нас юридично стерли як народ, це можна подати як внутрішній конфлікт. Тому що Путін ж не визнає нас українцями. Він каже, що ми частина російського народу. Тим самим він розмиває нашу ідентичність. І відповідно, з точки зору міжнародного права, це для багатьох буде нонсенсом. Ніхто про це не говорить, ні адвокати, ні правозахисники в цілому про це не говорять. Але це дуже важливо. Тому що потрібно юридично закріпити статус етнічних українців. Це дуже важливо, тому що якщо ми не народ, навіть після війни ніхто не отримує репарації ніякі. Отримують репарації караїми, кримчаки та кримські татари, як національні меншини, які постраждали від окупації. Наприклад, етнічний українець не отримає нічого. Ніяких компенсацій, репарацій, абсолютно нічого не буде, тільки тому, що Зеленський нас юридично виключив переліку народу. Якось так. Это тоже очень интересная, конечно, тема, но с другой стороны, а украинцы не могут выбрать свои права сейчас. О выборах, о которых мы говорим, вчера в Вашингтоне был только один эпизод, когда Зеленский говорит, выборы мы проведем, но мы не можем, потому что гарантии безопасности, в общем, война идет. А Трамп говорит, если 3 года еще будет идти война, то выборов тоже 3 года не будет. Зеленский посмеялся. Вообще он там много то плачет, то смеется, то щетинится, как еж. То есть, в общем, такая у него очень разная была эмоциональная нагрузка вчера. Но по большому-то счету получается, что вот этот укол многие заметили, и сегодня там в западной прессе пишут о том, что вопросы возникают. Подождите, выборы.
Но если подойти с точки зрения там, от изложенного выше оттолкнуться, то а кого выбирать? Выбирать, получается, некого. Выбирать в любом случае придется какого-то военного. Вот эта вот компания АМИ в Азове, Белецкий, который на всех, так сказать, таблоидах, и его Малюк хвалит. Ну, там еще про Буданова, Залужного говорят. То есть все равно кто-то должен, если кого-то будут предлагать, то этот кто-то должен как-то так или иначе связан быть с войной. Но это же путь к реваншизму. Ні в якому разі, тобто це антиконституційно. Військовий не може претендувати на владу, щоб не було військового перевороту і військової диктатури в цілому. Військовий в нормальній країні повинен бути інструментом в руках розумних політиків, аби не допустити вже того всього, що вони допустили. А що стосується виборів, Зеленський не хотів проводити, коли він в 23-му році заявляв, ми готові провести вибори. Але як тільки почав бачити, як його рейтинг просідає у зв'язку з бусифікацією, правами людей і все решта, ну, він побачив, що ні, таким чином не вийде себе легімітизувати і не вдасться так сфальсифікувати вибори, тому що народ обурений. Реальний рейтинг, ну, скажімо так, хто за нього готовий віддати голос? Ну, чиновники, родичі чиновників, партійна кон'юнктура, ті, хто сидять на потоках. Ну, я думаю, це від сили 10%. І то вони ідейно його не підтримують. Ідейно його можуть підтримувати тільки упороті та хворенькі. Ну, я не думаю, що хтось дозволить в психіатричних лікарнях проводити вибори. Я не розумію, як можна при здоровому глузді голосувати за Хрипатого. Ну, Хрипатый, получается, и не собирается никуда идти. Так йому і не потрібно. Жириновський дуже чітко у свій час сказав, що це будуть останні вибори. Він виявився правий. Я думаю, що ніяких виборів не буде. Вони завжди будуть чимось маніпулювати. Скажуть, є небезпека обстрілів, загроза, 5, 10. Ну, але ми ж сучасна країна, а як же діджиталізація? Чому не можна провести вибори в смартфоні? Ну, я розумію, у нас окуповано 20% територій. Ну, але на 80% територій можна, але вони все рівно будуть спекулювати тим моментом, а як будуть голосувати військові, що ми їм урни понесемо напередок. Тобто завжди буде якась відмазка і причина, тому що питання ж не тільки в Зеленському. Зміщають Зеленського, зміщають всіх його хулуїв. І тоді починаються розправи. І абсурд полягає в тому, що на переговори відправляли людей, які зацікавлені в тому, щоб втримати свої крісла, і не зацікавлені в зупинці війни, тому що вони сидять на грошових потоках, вони дуже непогано заробляють. І це абсурд відправляти людей на переговори, які хочуть війни, які хочуть продовження того всього кровопролиття, які не є етнічними українцями багато хто. Бо якщо подивитися склад уряду і всіх решти, від президента до олігархату, вони всі мають дуже цікаве походження, скажімо так, трошки пельця терчать, якщо так делікатно говорити. Ну, за етнічних українців вирішують інша національність, яка, в принципі, не хоче припинення війни. Розумієте, абсурд полягає в тому, що ми, напевне, одна з найгірших націй в тому плані, тому що, дивіться, є Індія, Пакистан, вони вирішили свої питання за лічені тижні. Ізраїль з Іраном теж довго не провоювали. І тільки ми готові повбивати один одного, що всередині країни, що воювати чужими руками. Тому що, умовно, Оксанка виїхала до Польщі миє унітази, а вечором скаче на Махмеді, вибачте за таку грубість, але вона кричить за кордони, їй перемога треба, розумієте? Вона не говорить слово «мир». Проблема в тому, що ті люди, які говорять слово «мир», вони зрадники, тому що це зразу здача, капітуляція, як же ми будемо? Так в нас зараз є внутрішня окупація зі сторони Зеленського та силових структур. Как тогда выходить из этого порочного круга? Ну, есть... Смотрите, я действительно, ну, там, в стримах, в общениях с разными людьми. Люди уже, ну, правда, их уже достало, и они пишут, ребята, ну, это все, конечно, хорошо, там, Зеленский, вот это все, там, наркет, вот этот нехороший человек, вот этот хрипатый, вот это все. Но что-то же нужно делать. Обрисуйте какой-то нормальный путь, спрашивает аудитория постоянно. Потому что действительно
Ну вот в сухом остатке можно, конечно, очень радоваться, например, как там унижался и заглядывал в глаза, и там лизал Зеленский вчера, да, с Ермаком на пару, как это все выглядело. Можно выхватывать какие-то моменты, как они там на полусогнутых и преклонив голову с ним общались. Можно как бы смеяться над этим всем, но путь тогда какой у Украины? Получается, другого пути, как надеяться на условного Трампа, который все разрулит, нет. И еще одна вдогонку мысль, ведь по поводу конструктива, да, и как это все остановить. Ведь давайте же честными будем. В 2019 году Зеленский говорил, что сделает все то, что сейчас делает Трамп. Ну, по большому счету. Но он встретился и посмотрел в глаза Путину. Он с ним, он собрал лидеров вот этих всех. Он же никого не отшил. Он всех собрал, он потом бросил их, начал звонить Путину. Он там назначил переговорщиков гарантии безопасности. Короче, то, что мы сейчас вот это вот наблюдаем за последние, ну, там, несколько дней, это ведь фактически предвыборная программа Зеленского. И Зеленский на него смотрит, получается, глаза, если так, отражение 2019 года. А украинцы, я всем напомню, проголосовали за эту программу Зеленского. И он сейчас сидит в кресле, потому что тогда 73% проголосовали за мир и за вот эту программу. То, что сейчас делает Трамп. Но Трампа мы хейтим и ненавидим. Зеленского говорит, давайте поддерживать, войну, значит, продолжать. Шизофрения какая-то. Ну, те, що шизофренія, це факт. Ну, якщо мене спитати, який вихід з цього, мене постійно запитують, ти лише займаєшся балтологією, але реального виходу не бачиш. Ну, дивіться, я не можу закликати до радикальних якихось рішень, тому що влада від нас того і чекає, щоб під так званими народними бунтами просто всіх перестріляти, перемочити і втопити всіх в крові. Утопічний сценарій, що всі проснуться одномоментно, перестануть просто почнуть займатися бездіяльністю і не будуть працювати на владу, на державу. Те, що ТЦКшники перестануть виловлювати людей, позвільняються, а поліція прийде до совісті, теж не варто очікувати. Я думаю, що я зараз максимальний песиміст. Все йде до того, що нас поступово знищують, чоловіче населення винищують, жінки, діти втечуть за кордон, асимілюються в новому суспільстві, вже ніколи не стануть українцями, і ті діти, і нові покоління, які народяться. Я бачу тільки песимістичний сценарій в тому всьому. І це все завершиться, вибачте, скажу грубо, багато кому не сподобається, це завершиться тільки тоді, коли завершимося ми. Коли залишиться невеличка частина людей, напевне, для обслуги їх залишать, для тих, хто прийде на ці землі, так як, по факту, давайте будемо відверті. На закритій частині зустрічі Трамп і Путін, вони вже ділили Україну, як я вже наголосив. І те, що залишиться від України, невелика частина, бідна, обездолена, в руйнаціях, з післявоєнними дуже поганими наслідками почнеться дерибан, почнуться просто красти кошти на так званій відбудові, туди вже будуть просто всі красти максимально. Голод, розруха, бідність, у нас вже демографічна катастрофа. Народжуваність впала, 90 тисяч дітей щороку просто не народжується через війну. Величезна кількість зразу виїжджає за кордон, як тільки завершує навчання. Тобто, є ще постнаслідки війни, які можуть бути більш трагічними на перспективу, ніж сама війна, тому що це викликає демографічну кризу. А Україна – це в першу чергу люди, а не території. Не буде людей, не буде України. Тому я не бачу на сьогоднішній момент, я не вірю Трампу. Я вірю в те, що він хоче щось зробити ніби добре, але він це робить виключно для своїх рейтингів. Йому потрібно стати миротворцем. Він ним стане. Не цього року. Кровопролиття припиниться, на мою думку, плюс-мінус за 3 роки. Тоді з нього зроблять миротворця, дадуть йому Нобелівську премію миру, і тоді, напевне, плюс-мінус завершиться, коли вже буде дуже мало людей, а територія
зменшиться так серйозно. То так, на мою думку, песимістичний сценарій. Оптимістичним воно ніяк не пахне, тому що кожного дня знищуються підприємства, установи, організації, втрата робочих місць. Про це ніхто не говорить. При тому бездумно виділяють кошти на силові структури в тилу. Що роблять в тилу, коли кажуть, там спалили машину військову? А що, вибачте, ви військові робили в Львівській чи Житомирській області? Допустимо. Як це? Тобто виділяють кошти, вони собі п'ють каву на заправках, називають себе військовими. А що вони там, вибачте, роблять? Виловлюють людей? Коли отак бездумно витрачати кошти, нераціонально. І Зеленському, в принципі, можна приписати держзраду вже за те, що він, скажімо так, зробив так, щоб люди тікали. Бо замість того, ті, хто не воюють, вони могли би працювати, наповнювати економіку, підживлювати економіку, яка в дуже плачевному стані. Замість того, чоловіки тікають, забирають свої сім'ї і назавжди асимілюються і вже платять податки іншим державам. І працюють на інші держави. Це вже державна зрада, можна автоматом Зеленському тільки за це приписати. Тому я нічого не бачу доброго в найближчі, в принципі, в найближчі десятиліття я нічого не бачу доброго. По всьому світу, не тільки в Україні. Україна розпадеться на 3 частини? Я би не казав, що на 3 частини, вона просто стане меншою. Я не вірю в сценарій те, що Польща захоче Львівську область, Орбан буде посягати на Закарпаття, а Румунія на Чернівецьку область. Сценарій малоймовірний. От те, що віддерибанять, те, що Росія відтапає значну частину, яка вже була описана ще на картах, є так звана карта, дуже грубий там напис, карта сортів України. Якщо вам цікаво, подивіться, вона була сформована ще в нульових роках, я цю карту бачив, і там чітко розділення є. Тобто перший, другий, третій сорт, але не потрібно акцентуватися на сортах. Там важливо, що там вже було це розділення, ту територію, яку захопить Росія. І там, на жаль, теж є оці мітки, де Чернівецька область під румунами і Угорщина. Це жахливий сценарій, я надіюсь, до цього не дійде. А вы как отвечаете на вопрос? Украинцы разные или одинаковые? Українці дуже різні, але вони одинакові в плані. Вони кричать, що вони свободолюбивий народ, але при тому всьому дозволяють над собою знущатися. Вони, на жаль, різні, в них немає єдиної позиції, точки зору, вони готові один одного, скажімо так, в ложці води втопити з різних позицій. Їх дуже легко розділили, вони не розуміють, як працює технологія. А технологія працює дуже просто. Розділяй і власуй, посварити людей на таких тонких питаннях, як віра, як мова. І вони вже готові один одного пересобачити. Їм ворога не треба. В тому і проблема українців. То вони не об'єднані. Вони показали нібито певне об'єднання в перші місяці війни, але потім почали один одного гризти. Один воює, а що ти в тилу, і потрібно здавати один одного. Стукачество процвітає. Тому я не вірю в ідею, що українці дуже об'єднані. Что ждет украинцев за рубежом? Будут выдавливать назад? Сейчас это очень популярная тема. В каком плане? В том плане, что, мол, иди воюй. Недавно был случай вот на концерте Макса Коржа, когда там с флагами УПА, в общем, побегали по стадиону молодые люди, их депортировали. Во-первых, и все сразу, знаете, как так, а почему вы тут с флагами? Все говорят, это провокация, это там чуть ли агенты, кто-то говорит, агенты Банковой, чтобы украинцев возвращать, кто-то говорит, агенты Кремля, чтобы рассорить, кто-то говорит, не просто никакие не агенты, просто придурки, из-за которых те украинцы, которые находятся в Польше, конкретно тут случай с Польшей, да, будут, в общем, опять обратят на них внимание и будет им хуже жить. Но ведь подобные же тенденции, они по всему европейскому континенту, куда поуезжали украинцы. Значит, лишних нужно вернуть назад. То есть нас ждут еще эти вагоны, да, прицепные к поездам. Саме так, для чого ж є і Міністерство повернення вони зробили? Ви ж пам'ятаєте цю всю історію, як міністр сам не повернувся. Суть не в тому. Якщо взяти приклад Польщі, вона поступила
точки зору міжнародного права вона вже порушила всі конвенції про захист прав людини. Так як Україна заявила про дерогацію прав, тобто відмовилася від виконання в умовах війни, відмовилася від виконання багатьох пунктів по захисту прав людини. Відповідно, Польща не мала права, навіть по який би там тяжкий злочин не був вчинений, відправляти в воюючу країну, в диктатуру, де людині просто їм загрожує смерть. По факту це відправити на смерть. Вони їх депортували, їх однозначно зразу прийняла наші служби на 3 букви веселі, які їх просто відправлять воювати на убой, на м'ясо. Тому це все на руках Польщі, це вже потрібно, який би злочин людина не вчинила, вони не мали права таким займатися. А те, що така тенденція по всій Європі, і не тільки по всій Європі, а по світу, звичайно, виплати будуть скорочувати, ускладнювати умови життя, тому що їм не потрібні нахлєбники і туніянці. Та частина, яка буде працювати, якось може асимілюється, залишиться, але більшість, скоріше за все, чекає дуже погана доля. Тут просто так получается, что и возвращаться некуда многим. То есть понятно, что нет жилья, понятно, что и там регионы, там, ты уже в Россию ты не заедешь так просто, например, или там через какие-то другие страны, чтобы поехать на родину, которая сейчас не подконтрольна Киеву, да, приезжаешь куда, где подконтрольно Киеву, тут же начинается, а давайте бить детей, которые там москвороты или там расправа, московщины, да, вот эти дети, которые там и начинается вот эта история, что язык, и понятное дело, что там мало кому хорошо, условно, с юго-востока на западной части страны из-за вот таких провокаций, которые публично в том числе и делают с ними. Это как бы в довесок к тому стукачеству, которое вы вспомнили. Вряд ли, собственно, какой-то родитель захочет, чтобы там украинскоязычный ребенок бил его русскоязычного. Саме так. Це ніяк не прикрашає українців, тому що житла є дуже багато, в тому числі на заході України, яке пустує, яке б могли виділяти. Держава мала б цим займатися. Замість того вони вимушені тікати за кордон і інтегруватися назавжди в інше суспільство. Тобто це величезна проблема, яка просто вскрила, хто такі українці, всю проблематику того всього. Вони просто показали себе. Війна показала, хто є хто. На жаль, це дуже ганебне явище, коли ми один одного знищуємо. Хоча на мовному питанні, в принципі, воно б не мало стояти, як 50 стаття Конституції, яка дозволяє будь-яку мову використання. І це, в принципі, не має бути предметом спору. Ми з вами спілкуємося без перекладача, ви спілкуєтеся російською, я українською, ми прекрасно один одного розуміємо. Тому на такому можуть сваритися тільки упороті, недолугі, недорозвинені люди. З питання релігії, в принципі, би держава не мала втручатися як світська держава в питання релігії, але тим не менше те, що вона наколотила і як розсварила людей, зробила всіх бідних попів агентів Кремля. Я не думаю, що ФСБ якось використовує священнослужителів, це дуже смішно, у них для цього є інша агентурна сітка. Але тим не менше дуже легко в таких умовах зі всіх зробити ворогів, зрадників, агентів Кремля, рука, нога, печінка Кремля. Відповідно, ми живемо, така реальність. Ми з демократичної, нормальної країни, яка йшла шляхом розвитку, з дуже непоганими умовами, напевне, тепличними, ідеальними умовами, європейська країна з найбільшою територією в Європі, з виходом до 2 морів, найкращими чорноземами, кліматом. Просто всі умови для того, щоб жити і процвітати, перетворилися на найбіднішу країну ще до початку війни. Тобто ми не спишемо всі наші помилки виключно на війну, тому що ті всі процеси почалися дуже задовго до повномасштабного вторгнення в цілому. І такі реальності, що в 21 столітті вас можуть ні за що зловити, побити, кинути на полігон, а через місяць-другий тих, що ще живі, ставлять на коліна і кричать на коліна перед героєм. Я, наприклад, не хочу бути героєм, я не хочу, щоб переді мною хтось ставав на коліна, я хочу просто жити.
От, але у них завжди буде маніпуляція. Тобто, ти хочеш, щоб Росія прийшла до тебе додому, ти хочеш, щоб побивали твоїх рідних, щоб всіх зґвалтували. От такими наративами примітивними люди мислять на сьогоднішній день. В финале, чтобы точку поставить, два вопроса. Ну, модно же было там, да, вот это. Я горжусь, что я украинец. Назарчик гордится тем, что он украинец, и видит ли себя, ну, в свой момент возвращения в Украину? Якщо зміниться влада, звичайно. Я пишаюся тим, що не так тим, що я українець походженням, я пишаюся тим, що я не прогнувся під ту систему, не став частиною того стадного інстинкту. Я хочу, щоб настав колись такий момент, щоб це була гордість. Щоб це була гордість, щоб нас навіть за кордоном знали не тільки тому, що йде війна в Україні, чи через боксера Кличка, наприклад, умовно. Я б хотів, щоб ми стали нацією, кістяком. Можливо, ті, хто залишаться, вони переосмислять все, стануть розумнішими, тому що в них не буде вибору. Тобто це виживання. Або вони привикають до нових реалій, вчаться жити по-новому, включати критичне мислення і ставити під сумнів будь-яку інформацію в цілому. Або вони просто не виживуть. Я хочу пишатися тим, що я етнічний українець, те, що я з Львівської області, і те, що для мене всі українці є рівними, незважаючи від мови, релігійного, політичного чи будь-якого іншого переконання. Блогер Назарчик был моим собеседником сегодня. Спасибо большое за то, что нашли время и поделились своими мыслями. Дякую за интервью. Друзья, всем большое спасибо, что посмотрели это видео. Напишите в комментариях, что думаете, поставьте лайк. Берегите себя и друг друга. Увидимся обязательно. До скорого.